Викладачі та студенти Миколаївського муніципального академічного коледжу похвалились здобутками за 10 років роботи навчального закладу. У будинку художника відкрилась виставка творчих робіт, об'єднані мистецтвом. Це не перший мій костюм, але це перший костюм, який я виставляю. Для мене це велика гордість. Майбутня випускниця коледжу Оксана Шелегеда планує стати дизайнером одягу і відкрити своє ательє. Дівчина показує створений нею костюм. Шила його майже рік у вільний час, переважно вручну. Власноруч відливала і деталі, якими оздобила пояс сукні і прикраси для волосся. На кожній спідниці по 8 метрів пришито руками, тобто 8 тут і тут по 5. Це все шилось руками, тому що не всюди брала машинка. Костюм «Зоря» – одна із майже 300 робіт, представлених на виставці «Об'єднані мистецтвом». Приурочена вона до 10-ї річниці заснування Миколаївського муніципального академічного коледжу, розповіла його директорка Людмила Булатова. Роботи зібрані за різні роки. Тут налічується робота не тільки студентів, а й викладачів. Всього орієнтовно 90 осіб задіяні саме у виставці. Випускники ми вже випускники коледжу, студенти цього року і починаючи з другого курсу. Частину витворів спочатку експонували у самому коледжі, далі зробили масштабну експозицію у будинку художника, що на розі проспекту Центрального та вулиці Інженерної. Палітра представлених робіт вражає своїм розмаїттям. Тут і малюнок, і графіка, і живопис, акварель, гуашеві техніки, олійні фарби. Тут вся палітра ткацтва, яка тільки можлива. Тут і одяг, і вишиванки, і гобелени, і візерунки, витинанки. Урочисте відкриття відбулося 8 лютого. Крім робіт, розміщених стаціонарно, присутні мали змогу побачити дефіле в українських костюмах від театру мод «Zed Colors». Експозицію «Об'єднані мистецтвом» можна відвідати до кінця лютого. Вхід на виставку безкоштовний. Тетяна Коренківська, Ігор Фетчишин для «Об'єктиву».